Це вулиця Петропавлівська у Сумах. Опів на першу дня до банкомату черга зохочих зняти готівку. Зараз взагалі безготівково розрахуватися не можуть? Я не знаю, я навіть в магазин не заходив. Може, і налічка треба, а може і так. Трошки запасу вдома харчів було? Та трошки було. Ви лучше людям розказуєте, як коктейлі Молотова робити. Полчаса. Півгодини. Я так розумію, що не підготувалися зараніше, не думали, що треба багато готівки, чи просто зараз реально карткою не розплатишся? Розплатишся. Розплатишся все-таки нормально, так. Але готівка потрібна. Так. Є черга до супермаркету. Питаємося про можливість скупитися асортименту тих, хто вже вийшов. Скупилися? Хоч да. Вдалося? Все хорошо. Довго стояли в черзі? Ні, минут 10. Що зараз беруть? Хоч є щось в магазинах на полках? Все є. Що це... берете, якщо не секрет? А ми борщ будемо сьогодні варити. Буряк, хліб. Ні, хліб не взяли. А так все є. Потрапили до магазину сьогодні? Потрапило. Є хоч ці продукти, що треба? Чи... Є. Консерви не знайшла, нема. Де нема ж м'яса? Хотілося хоч борщ зварити. Хліба нема. Хліба другий день я хожу. Вон там кіоски, жду із самих 7 часов утра. А це ті, хто ще чекає на свою чергу, аби зайти всередину. Довго чекає? Та тільки прийшли. Тільки прийшли. Та. Зачим прийшли? Чого вже скуп, не вистачає? Скуплятись треба. Хліб. Кожнодневний. Кожнодневні покупки, скажімо так. Тобто таких запасів не було? Не було. А хто готувався? Готівка, банкомати, черги вже вичекали? Чи слава Та Богу, ні. Ні, були свої гроші. За словами завідувачки магазину Світлани Тіханової, вони наразі домовляються з постачальниками, щоб ті довозили продукти за можливістю. Зараз магазин працює з 8 ранку до 5 вечора. Нині працюють виключно з сумськими постачальниками. Між містами поставок немає. Нині асортимент такий. На час зйомок порожніми були лише полички для хлібобулочних виробів. Біля аптеки теж черга. Кажуть, що більшість з них зачинилися і не працюють другий день. По що прийшли? По ліки. Я без них взагалі не можу обходитись. Мені їх треба 3 рази в день приймати. Тут в Загоріжному районі дуже багато аптек. Чи зараз не всі працюють? О, там закриті. Я вже другий день хожу, я не можу їх купити. От, а я без них не можу. Довго вже чекаєте? Ну вже, да, дивіться, очередь ж прилічна. Вже і позамерзали. Вже. Тут і простинеш, поки постоїш. І ще пару часів, що буду стояти? Ну, десь хвилин 40 чекаємо. Ви вже якісь нагальні чи просто для запасу? Для запасу. Заспокійливі від серця. Від давлення, в общем, від всього. Трішки не були готові до такої ситуації, що одні таких людей? Ну, як, були якісь запаси, але ж ви розумієте, в даній ситуації треба ще більше запасатися. Це район центрального ринку, тут курсують зараз тільки тролейбуси. Автобуси їздили до обіду. Через брак палива вони повернулися в депо, говорить речниця КП «Електроавтотрансу» Ірина Крячко. Тролейбус номер 3 та 4, що їдуть до аеропорту, сьогодні на лінію не випускали. Через бої в районі кадетського корпусу, які вели тероборона з російськими окупантами. Станом на 13-ту годину в лінії працюють 8 тролейбусів. Вони не здійснюють перевезення по основним маршрутам. Чому було прийнято таке рішення? Ви бачите, що майже в місті немає людей, тобто і пасажирів також немає. Однак робиться усе для того, аби люди, які їдуть на роботу та з роботи у години пік, мали можливість виїхати і скористатися послугами транспорту. Зараз перевезення здійснюється за основними напрямками – Роменська, автовокзал, Героїв-Крут. Також, за словами Ірини Крячко, у години пік комунальний транспорт буде рухатися у напрямку Імпрому.